Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 березня. Сьогодні у випуску. Режим затягнутого паска. Сумська мерія починає максимальну економію бюджетних коштів. Сумщину відвідав голова Державної прикордонної служби України генерал армії Микола Литвин. Бальна хореографія, піруети та підтримки. У Сумах відбувся відкритий чемпіонат міста зі спортивних танців. Режим затягнутого паска. Сумська мерія починає максимальну економію бюджетних коштів. Заощаджуватимуть перш за все на своєму комфорті, транспорті, надбавках та преміях. А маршрутний автобус номер 8 не змінюватиме руху. Як мінімум до травня. Такі ключові питання сьогоднішнього позачергового виконкому міськради. Поруч із економією державного бюджету України починають заощаджувати її в Сумах. В місті зменшують цілу низку видатків для бюджетних установ та організацій. Обмеження придбання автотранспортних засобів, меблів, мобільних телефонів, ноутбуків, побутової техніки та проведення поточного ремонту приміщень. Також пропонується припинити утворення нових бюджетних установ та комунальних підприємств. Виконавчий комітет, департаменти, відділи та комунальні установи мають також мінімізувати чисельність працівників. Мінімізувати витрати на заробітну плату і утримання бюджетних установ. Розробити, якщо розроблені, доповнити заходи щодо економного витрачання бюджетних коштів. Не збільшувати чисельних працівників бюджетних установ. Виплати на матеріальне заохочення виплачувати в межах фонду оплати праці загального і спеціального фонду. В мерії зауважують, все це рекомендації Кабміну щодо економії бюджетних коштів, виконувати чи ні, вирішувати виконкому міської ради. Проте напружену соціально-економічну ситуацію в країні у Сумах розуміють. Заборонити використання для обслуговування виконавчих органів, крім виконкому, та утворених підприємств, які використовують кошти міського бюджету, більше одного службового автомобіля. Вирішили позбутися в мерії і двох автівок екс-мера Геннадія Мінаєва. Відповідне доручення отримали у міському управлінні коммайна. Щоб не було багато розмов, Пасати, які фольксвагени у нас є, два, да? Вони зараз опечатані, вони не використовуються. Деякі вже пишуть, що ми тут щось приховуємо, нічого ми не приховуємо, а вони знаходяться на балансі у вас, в виконавчому комітеті, тільки на використанні. Готуйте відповідні документи на біржу про продажу на аукціоні одного фольксвагена. Будь ласка. Другий, вносьте пропозиції щодо комунальних підприємств, яким можна цей фольксваген буде використовувати. В виконавчому комітеті ці автомобілі не потрібні. Розглянули члени виконкому і питання зміни руху маршрутного автобусу номер 8. Мешканці та перевізник просять пустити його через центр міста. Дана ситуація, як маршрут працює, це невигідно ні нам, ні мешканцям. Тому що у нас пасажиропоток весь іменно з Тополі до ринку. Далі у нас залишається 1-2 чоловіка. На Тополі проживає більше 50% населення похилого віку. Треба, устає бабка, дідусь, біля оптики, і треба аж до Ілінської церкви більше, ніж пів кілометра їй іти, щоб сісти на тролейбус і доїхати до пенсійного фонду. Та скільки можна страждати населенню Тополі? Скільки з них можна знущатися? Однак виконком не прийняв рішення на користь людей. Вся справа в тому, що це не окреме рішення, а регуляторний акт, який потребує оприлюднення та місячного обговорення громадою. Відтак долю маршруту міські чиновники будуть вирішувати не менш ніж за місяць. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Незадовго до початку купального сезону міські пляжі мають бути безпечними. Городян закликають не вірити шахраям та сплачувати за комунальні послуги лише у відповідних спеціалізованих пунктах. Про це йшлося на апаратній нараді при міському голові. Комунальники Сум продовжують займатися прибиранням обласного центру. На думку головного санітарного лікаря міста, ситуація у порівнянні з минулим тижнем поліпшилася. Що стосується санітарного стану міста, то я хотів би відмітити активізацію цієї роботи. Про активізацію роботи із вивезення твердих побутових відходів говорить і гендиректор Грінко Сума Валерій Зубов. Однак у міському відділі житлового господарства міркують по-іншому. Горького, проспекту Шевченка, Троїцький, Металургов, ремісничий, Ілля вивезла. Тобто? Частково вивезена по 9, 10, 12 мікрорайонах, там, де була критична ситуація.
Зараз ми працюємо в плановому режимі, одночасно з великогабаритними відходами вивозяться гілля. Були виявлені недоліки в роботі щодо прибирання, вивезення гілля та листя. Готуються в мерії і до початку купального сезону. Кажуть, перш за все мусять подбати про безпеку людей. Про це мають подумати і підприємці, які будуть працювати у прибережних зонах. Якщо ми дали скільки тут? 14 суб'єктів господарювання, які працюють біля річки чи біля озера і здійснюють свою підприємницьку діяльність, то я думаю, що вони повинні зробити все можливе для того, щоб забезпечити безпеку на воді. А будинками міста почали промишляти шахраї. Під виглядом працівників комунальних установ вони збирають гроші. Кілька разів нам обращалися жителі міста Суми по телефону з інформацією про те, що молоді хлопці, представляючи працівниками житлово-комунальних підприємств, требували на місці осуществити оплату за якісь несуществуючі услуги, якесь обслідування, талоны какие-то на что-то. Хочу обратиться ко всем, что вся оплата осуществляется либо в финансовых учреждениях, банках на основании платежных уведомлений, либо непосредственно в кассах предприятий жилищно-коммунальных или в расчетном центре на по адресу Кондратьева 4. Только там и никак иначе. Представники Сумитеплоенерго закликають сумчан бути уважними та не вірити псевдокомунальникам. Анатолій Кравченко, Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Боротьбу з рекламними носіями оголосила сумська влада. Особлива увага до перетягів у центральній та історичній частинах міста. Виконком міськради скасував майже всі видані за попередні 7 років дозволи на розміщення рекламних носіїв та почав їх демонтаж. Однак незгодні підприємці подались до суду. Скарги від Державтоінспекції, також комунальних підприємств «Електроавтотранс» та «Шляхрембуд» посприяли тому, що на початку року мерія ухвалила рішення про скасування низки дозволів на розміщення рекламних носіїв у Сумах. 100% рекламних засобів вказаних типів не мають маркування, що передбачено чинним законодавством про рекламу та діючими правилами розміщення реклами в місті Суми. Має місце численне системне недотримання технічних умов, наданих ДАІ, недотримання вимог щодо безпеки дорожнього руху, розміщення в розрізі з дорожніми знаками. Також у мерії вказують на систематичні боргові зобов'язання підприємців. Відтак розпочали демонтаж носіїв. Встигли зняти 12 перетягів. 19 березня поточного року на виконання рішення виконавчого комітету Сумської міської ради було демонтовано 8 рекламних засобів, які були насильно вилучені власниками. Але 20 березня рекламні засоби, що були демонтовані на законних підставах, були змонтовані власниками самостійно на контактній мережі з високою напругою, без доведення до відома цього факту КП «Електротранс» та відповідного забезпечення безпеки дорожнього руху. Власники рекламних носіїв із представниками мерії категорично не згодні. Кажуть, борги і порушення в них незначні. Окрім того, бізнесменів не запросили до діалогу, а одразу почали демонтаж. Не было диалога при объезде города. Вы должны были пригласить представителей, и этот представитель должен был воочию вместе с вами увидеть это безобразие, как по вашему, которое творится. Головне, що обурює підприємців – демонтаж їх рекламних носіїв без офіційного розірвання договорів. Відтак рекламодавці подалися до суду, аби оскаржити незаконні, на їх погляд, дії мерії. Сумська рада і її виконавчі органи видали дозволи на розміщення реклами. Хаотичне воно чи не хаотичне, заподіює воно шкоду чи ні, але ці дозволи є дійсними і вони не скасовані. Моя особиста точка зору, що ми не будемо почуті друг друга. Тому я знаю, що ви звернулися до суду, відповідно наш робочий орган там представлений нашими представниками. Та нехай в цьому питанні суд поставить крапку. А тим часом ми будемо виконувати рішення органів місцевого самоврядування. Однак дещо інша позиція щодо цієї проблеми у секретаря міськради Олександра Лисенка. Ми сьогодні бачимо, що треба сідати за стіл переговорів і з'ясувати ситуацію, чому є заборгованість, як виконувати рішення виконкому. Анатолій Кравченко, Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Сумщину відвідав голова Державної прикордонної служби України генерал армії Микола Литвин. Посадовець перевірив роботу з охорони кордону і в умовах російської військової агресії.
Військових таємниць генерал не розкриває, тому жодних відомостей щодо дислокації, техніки, озброєння військ на кордоні. Єдине, про що Микола Литвин говорить впевнено і відкрито – ситуація керована. Постійно перевіряються приміщення і кількість російських армійців, здійснюється обліт прикордонної смуги гелікоптерами. Українське командування цілодобово обмінюється інформацією. Ми говоримо про те, що є загрози, є скупчення, і ми вживаємо адекватні заходи на всіх рівнях. Ми відслідковуємо постійні маневри на всьому проміжку державного кордону східного, значить, концентрацію цих військ, значить, їх проведення бойового злагодження. От, і також вони дуже часто переміщаються, чисельність їх і кількість міняється. І для цього створені відповідні механізми, щоб відслідковувати цю ситуацію на всій протяжності кордону. І по адміністративному кордону, який зараз вже пролягає між Кримом і Херсонською областю. Розповів Микола Литвин про поповнення лав прикордонників. У Сумах це 300 чоловік. Ми відрізняємося від Збройних сил тим, що ми приймаємо приписний склад, який зарані вже приписаний, відібраний нами у військових комісаріатах, і доукомплектовуємо наші частини. В цьому наша різниця. Тому ми не створюємо якихось нових підрозділів, там, органів управління. Тому ми і це питання сьогодні на нараді обговорили. У нас є величезна допомога місцевих органів влади. І ми підготували весь матеріальний ресурс для того, щоб у визначені терміни прийняти приписний склад, провести злагодження, підготовку, і він заступить на охорону державного кордону України. Підтримую голову прикордонної служби і губернатор Сумщини. І військові, і наші прикордонники, і наші силові структури, які сьогодні працюють разом із владою, забезпечать всі необхідні заходи для того, щоб відбулись спокійні заходи стосовно підготовки до можливої агресії з боку Росії і в будь-якому разі бути готовим, якщо, не дай Боже, розпочнуться якісь активні бойові дії для захисту нашого кордону. Сумщина має 8 прикордонних районів, де посилено охорону пунктів пропуску. Обласна влада слідкує за тим, аби не було жодних сепаратистських чи радикальних настроїв. Всі державні установи працюють у штатному режимі. Окрім державного кордону, посилено охорону стратегічних об'єктів. Анастасія Клименко, Ігор Морозов, АТВ. Зарічний суд у Сумах розпочав просвітницьку роботу з питань законності та права, а також висвітлення своєї діяльності. Журналістам вперше показали камери підозрюваних у кримінальних злочинах, де затримані ознайомлюються з матеріалами справ. Головуючий суддя Ганна Шеліхова демонструє електронну програму. Аби унеможливити людський чинник, вона автоматично розподіляє справу за конкретним суддею. Програма враховує складність справи, поточну завантаженість судді та багато інших чинників. По кожному кримінальному провадженню заповнюється 44 пункти. О 16.01 сьогодні до суду надійшло вказане кримінальне провадження. Зараз в програмі консультант суду з судової статистики проведе реєстрацію вказаної справи, і ви побачите, яким чином відбувається автоматичний розподіл цієї справи. От програма автоматично відібрала Прокудіна Ніна Геннадівна. Втім, законодавством передбачено умови, коли справи розподіляються не в автоматичному, а в ручному режимі. Після скасування ухвали апеляційної станції, яка перешкоджає або не перешкоджає подальшому розгляду справи, справа передається в провадження раніше обраного по справі судді-доповідачу. Заяви про виправлення помилки у виконавчому листі або виправлення описки в рішенні суду – це ті заяви, які також передаються на розгляд раніше обраного доповідачу по справі. Не секрет, що розгляд деяких справ штучно затягується тією чи іншою стороною шляхом неявки на засідання суду. Цьому явищу служителі ФЕМІДи активно протидіють. На сьогоднішній день за неявку на виклик слідчого або прокурора це від 304 гривень до 609, а на виклик суду від 609 гривень до 2436 гривень. І зарічний суд зараз став активно користуватися цією можливістю. Наприкінці журналістам показали камери, в яких підозрювані в кримінальних злочинах знайомляться з матеріалами справ. Щоб затримані могли курити в приміщенні, тут встановлено потужну витяжку. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ.
Бальна хореографія, піруети та підтримки. У Сумах відбувся відкритий чемпіонат міста зі спортивних танців на Кубок Сумщини. На паркет вийшло 200 пар із Харкова, Полтави та нашої області. Стриманий вальс, запальна чача, квікстеп та джайв – все це конкурсанти мають танцювати бездоганно. Богдан і Олександра прагнуть вразити журі своєю майстерністю, тому зосереджено тренуються. Для пари це перший спільний конкурс. Ми в парі танцюємо не дуже та й довго. Ми танцюємо, ну, десь приблизно півгода. Іноді конкурси самі від нас уходять, а іноді ми приходимо, і таке буває. Ну, нам нравятся бальные танцы. Во-первых, это спорт, мы развиваемся, нам очень нравится. Конкурсы, победы. Граціозна осанка та відточені рухи. Із галантністю досвідчених кавалерів юнаки виводять яскраво вбраних леді на паркет. За звання кращих танцюристів змагаються 200 пар. Ми два рази в рік проводимо відкритий чемпіонат міста. І в рамках чемпіонату міста ми приглашаємо пари з різних городів України. Це соревнування різних категорій, починаючи з самих маленьких, з дівчат соло, і закінчуючи вже професіоналами. Держи плечики, Ярослав. Счет виділяй. 2, 4. 2, 4. Мілена, улыбайся. Мілена, улыбайся, хоч чуть-чуть. Все, хорошо, молодці. Цій парі лише 14 років на двох, проте амбіції, як у дорослих спортсменів. Хочеться перше місце, а дуже хвилюєшся, думаєш, лише би перше місце. І ми дуже хочемо їздити по всім країнам і участвувати там на конкурсах. Мистецтво спортивних танців юних дарувань навчає їх тренер Марина Жук. Як звичайно, всі хвилюються, але ми настраюємо на краще дітей, тому все буде добре. Так і сталося. У підсумку змагань половина усіх нагород дісталася вихованцям сумських шкіл бальних танців. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Котяче царство в Сумах. Породистих улюбленців вихідними можна було побачити у виставковому центрі «Ільїнський». Цього разу були представлені коти з Донецька, Києва, Харкова та Сум. З кращими чотири лапами знайомилась і наша знімальна група. Для цих котів позувати на камеру – справа звична. Левова частина усатих на виставці – не новачки, тому звикли до людської уваги. Зі столиці до Сум приїхали ці шотландські вислоухи. Їм майже рік, але іншого життя не знають. Трьох місяців їх можна виставляти вже як в клас котят. Тобто у них це вже третя виставка. Значить, до цього було дві. На одній з них, от іменно ця дівчинка, отримала Бест в класі котят. На сьогоднішній день по класу Руї, то есть, хто проводить эту виставку, вона на сьогоднішній день 14-я в сотні лучших котят України. Улюбленець сумчан Мейн-кун на прізвисько Філіп вже четвертий рік поспіль підкорює місцеву публіку. Має прихильників і завжди виборює приз глядацьких симпатій. Люди приходять на нього посмотреть, з ним поздороваться, передать привет, потому что смотрят за его развитием, ждут встречи с ним. В чем обаяние? Наверное, в его грозном виде. За грозностью взгляда скрывается очень хорошая такая мягкая душа. Особливий ажіотаж викликає звір у дітей. Тому що він великий, рижий, пухнастий. Є й ті, для кого ця виставка – бенефіс. Вперше перед суддями півторарічна Геріс-легенда, для домашніх просто Леда. Вона – представниця породи донський сфінкс. Кицька вибаглива, але з гарними манерами. Наша кошечка, вона у нас балована, вона кушає тільки сухі корма і тільки хороші корма. Вот. Мы пытаемся внедрять творожок, сметанку, в общем, всякие такие понтовые вещи, но она на них не ведется. Это самые добрые, милые существа, они постоянно ручные, они... Многие люди очень неправильно на них реагируют, они говорят, боже, какая страшная лысая кошка, но как только берут в руки, они сразу же в них влюбляются, потому что на ощупь это маленький ребенок. Причепорили до параду і бенгалку Маю. В очікуванні рішення журі кішка поводить себе стримано. Знає, показувати свій норов тут не можна. Мені подобаються бенгальські кошки. Я і люблю їх, тому що вони дуже красиві, добрі і ласкаві. Як вона добивається ще уваги? Вона садиться і починає розмовляти. Мау, такі пісні заводять, великолепні.
Представників кошачої еліти в залі зібралось кілька десятків. Поки власники нервують, пухнасті встигають відпочити. У нас американська система суждения, то есть и ринги будут работать. На рингах работают эксперты, которые судят котов, дают им какие-то, ну то есть рибаны. По этим рибанам они выбирают потом 10 бестовых животных. То есть первое, второе, третье место будет, ну, как бы награждено кубком. Той, хто не встиг побачити кращих котів України, матиме змогу помилуватися граційними тваринами у травні. Саме тоді пройдуть чергові національні змагання. Ніна Полстовська, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу patreon.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтесь на АТВ.